Одесит потребує допомоги. 33-річний Олексій Шимко потрапив у складну ДТП в Чехії, внаслідок якої в нього численні переломи таза, верхніх та нижніх кінцівок, видалили дві нирки та частину кишечника. Зараз він потребує транспортування до України літаком. Для цього потрібно 17 тисяч доларів. В Одесі його чекає дружина та півторарічна дитина. Реквізити для усіх небайдужих на ваших екранах.